Якщо ви собі купили дорогий професійний фотоапарат, а тепер переживаєте, не можете спати, плачете, бо так і в ньому не розібралися. Вдома вас дзьобують, типа кажуть, а ми що тобі казали? Наш під той фотоапарат! А ви ще більше переживаєте, вже думаєте, як продати той фотоапарат. А за ті гроші, які купили, вже не продасте. У вас є один шанс. Записуйте. 16-17 травня в місті Львові відбувається майстер-клас від кльового фотографа Володьки Шурбури. Готель «Кавалер». 16-17 травня. Ха-ха. Може, я буду?